На островах Полінезії усі ходили голяка. Тільки коли чоловіки залазили на дерева, вони носили щось на кшталт пов'язки. Це щоб яйця між гілками не застрягали. Усі навколо ходили голими, і що цікаво, я не зустрів жодного місцевого чоловіка, який задивлявся б на дівоче тіло. Під час розмови вони дивилися одне одному у вічі. Ти ба, заціни дівулю. Ось що ви отримуєте у цивілізованому світі, коли закриваєте тіло одягом. Якби люди на пляжі купалися голяка з дитинства, ви не змогли б їм продати фотографії голих дівчат. Я багато чого дізнався про місцеву культуру. Я спостерігав, як вони кохаються. Вони пестили все тіло від верхівки голови до пальців ніг. Вони не мали фетишів. Не було схиблених на цицьках, ніжках та дубцях. Такі люди – продукти культури. Якщо ви не говорите з жінками відверто, ви не можете бути рівними. Ви маєте розповісти їм, як думає чоловік. Але головне не те, як вони думають, а те, де вони були виховані. Коли хлопець каже приятелю: «Обана, диви, які буфера», цього навчають у межах певної культури. На островах такого не було.